Пане Євгене, ось восьмий пакет санкцій, який ніяк не можуть його якось узгодити між собою. Лунали деякі заяви про певні обмеження, однак видається, що вони не будуть критичними для Російської Федерації в плані дуже таких серйозних економічних наслідків. Однак, ймовірно, як ви гадаєте, що можуть включити іще в цей пакет на процесі його узгодження? Ну, дивіться, в першу чергу, дійсно, пакет передбачає граничну ціну на нафту. Це головна умова цього восьмого пакету. Цей восьмий пакет також входить обмеження на сталеливарну продукцію металургійну. Це великий, до речі, сегмент, це 12 мільярдів євро десь приблизно. Це хімікати, це виробництво хімічної промисловості теж підпадає під обмеження. І достатньо велика кількість фізичних осіб, які причетні до цих псевдореферендумів. Звичайно, з цього пакету випала імпорт алмазів, заборонений імпорт алмазів. І тут пролобіювала цю ситуацію Бельгія, тому що Бельгія одна з таких великих і головних гравців ювелірного бізнесу. Це Бельгія, Франція, Італія, Нідерланди. Це такі чотири країни відомі. Але зараз іде ситуація і питання стосовно граничної ціни на нафту. І тут, до речі, Угорщина виступає проти. А коли Угорщина виступає проти, звичайно, коли не прийнято це рішення, виступили проти Греція, Кіпр і Мальта. Ну там по інших питаннях, але Греція, до речі, говоря, напряму зацікавлена в цьому, тому що головний тримач нафтових танкерів – це Греція. Це сім'я Анасісів, яка безпосередньо контролює весь танкерний флот, ну такий світовий танкерний флот. І тому, якщо нема граничних цін на нафту, звичайно, перевозка цієї нафти і страхування її немає. Да? І грецькі бізнесмени, от сім'я Анасісів, вона втрачає дуже великі гроші. Тому і склалась така ситуація. Зараз будемо сьогодні дивитися, як домовляться. В першу чергу треба домовлятися з Угорщиною, тому що вона заявила, що вона не хоче підтримувати санкції, які стосуються енергетичного сектору. Ну, я думаю, що тут треба, щоб Європейський Союз все-таки приймав відповідні рішення щодо обмеження прав Угорщини як члена Євросоюзу по статті 7 договору про Європейський Союз. Пане Євгене, ось ми активно спостерігаємо за тим, що відбувається і за межами України, зокрема про схвалення цих різних пакетів санкцій. Питання до вас. Розтлумачте, поясніть, які проблеми можуть виникати, коли цей пакет намагаються узгоджувати. І як саме домовляються про те, що саме в нього включати. Ну, умовно так, там так, та сама нафта, алмази. Як це все відбувається? Ну, є певні експертні групи, які вивчають питання, які дуже суттєво обмежать наповнення державного бюджету Російської Федерації, тим самим те, що вони можуть використати на військову агресію, на мобілізацію, на інші потреби, пов'язані з військовими питаннями. Вони виводять ці всі алгоритми і приймають ці пакети санкцій. Да? Тобто те, що обмежує безпосередньо великі надходження засобів до державного бюджету Російської Федерації. Потім це виноситься на розгляд європейських структур. А які можуть бути виникнути якраз такі проблеми в його фінальному узгодженні, так би мовити? А отут якраз зацікавленість, як кажуть, бізнеси тільки бізнес. От я ж кажу, тому Угорщина зрозуміла, вона закольцована з Російською Федерацією певними своїми відношеннями і фінансовими, і політичними. Вона взагалі відходить від, я дивлюсь, від принципів демократії і спільності прийняття рішень в Європейському Союзі. Там гроші в першу чергу грають роль і вплив Російської Федерації на угорське керівництво. А це тим самим іде, наприклад, не прийняття рішення по граничним цінам по нафту, воно приводить до того, що Греція виступає проти, те, що я вам пояснив, щодо танкерного флоту, і, звичайно, інші зацікавлені країни. В тому числі, бачите, як от пролобіювала Бельгія, тому що вона заробляє дуже великі гроші на ювелірних виробах, найбільші такі відомі бренди ювелірні, вони є в Бельгії, Франції, да? Ну і в Італії, в трьох країнах.
І тим самим, якщо будуть обмежені постачання російських алмазів, звичайно, їм потрібно переорієнтовуватись на південноафриканські, індійські. А по якості, звичайно, російські вони набагато вищі. Тому тут і виникають отакі от спорні ситуації. Але це бізнес. Оце сугубо фінансова бізнесова тематика. Це не є політичні моменти. Але політики Європейського Союзу повинні дуже суттєво і серйозно впливати на ці питання і повинні продавлювати ці санкційні пакети для того, щоб удушити економіку Російської Федерації. Пояснюючи тим, що агресія Російської Федерації проти України, вона фактично руйнує всю систему безпеки. І якщо сьогодні деякі певні речі виходять з санкційних пакетів, то завтра, якщо більш агресивна буде риторика Російської Федерації без усіх обмежень економічних, вона приведе до більш складних і суттєвих наслідків для того ж Євросоюзу. Тобто, грубо кажучи, власні інтереси та гроші стоять вище, аніж що-небудь інше, зокрема і життя людей, які зараз, на жаль, віддають їх на цій війні проти Російської Федерації. Так. Давайте зараз трохи додамо інформації. Країни ЄС, вони викликали послів Російської Федерації через анексію території України. Таким чином хочуть висловити саме протест. Представник Російської Федерації у Польщі Сергій Андрієв встиг з'явитися в тамтешньому МЗС першим ще до обіду напередодні. Повідомляють, що його візит був коротким. Повіреного у справах Російської Федерації Сергія Рябоконя викликала і Литва. Окрім протесту у зв'язку з анексією українських територій, у Вільнюсі вирішили оголосити дипломата персоною нон-грата. Ноти протесту вручили також послам Росії в Італії, Фінляндії та Німеччині. А Бельгія викликала російського представника ще минулої п'ятниці. Пане Євгене, ось для звичайного глядача, для українця, мені видається, що, знаєте, викликали посла, відправили людину назад. Що, мовляв би, то в цьому такого серйозного? А ось якщо брати дипломатію, чи справді це є таким ляпасом у відповідь, так би мовити? Ні, це дуже серйозна процедура. Це процедура дипломатична. Виклик посла країни до тої країни, де він акредитований, коли офіційні особи Міністерства закордонних справ висловлюють безпосередню реакцію держави на ті події, які робить та країна, яку представляє той посол, якого викликали. Тобто незаконний референдум, незаконна анексія територій, тобто висловлюється протест проти цього і висловлюється безпосередня позиція держави щодо того, що ці референдуми і ці анексії не будуть визнані тією країною, куди до МЗС якого викликана посла акредитованого тої держави. Тому тут це серйозна дипломатична процедура, яка повинна бути обов'язково. Плюс деякі представники Міністерства закордонних справ інших країн, вони, до речі, і не тільки піднімали питання, коли викликали цих послів щодо референдумів, а й піднімали питання щодо аварії на Північному потоку 2. Тобто там достатньо серйозні питання розглядалися. Але це дипломатична процедура, яка повинна бути обов'язковою.